ситуація в Білорусі не закінчиться просто так. От Лукашенко каже, бадяга туди-сюди. Думаю, що все значно серйозніше, ніж слово бадяга. Коли виходять сотні тисяч людей, воно все одно кудись вийде. І це залежить виключно від Лукашенка, куди воно піде. Головне, щоб там не було крові. Тому Лукашенко не повинен імітувати, що там бадяга. Коли сотні тисяч людей виходять, це не бадяга. Це значно серйозніше. І закривати очі, робити вигляд, що нічого немає, це провокувати якраз на насильство. Бездіяльність і намагання зробити вигляд, що нічого не відбувається, змушує людей до активніших дій. Угу. Я думаю, що все-таки Лукашенко має погодитися на те, щоб провести чесні вибори, зміна до Конституції. Але це моя думка, без жодного втручання в внутрішні справи Білорусі. Про що я хотів би сказати? Надзвичайно промовиста сьогоднішня зустріч Лукашенка із Путіним. Лукашенко в російській пастці. Лукашенко тепер повністю залежний від Росії. Для України це величезна загроза. Тому що Білорусія може бути використана як плацдарм для військової агресії проти України. І тому я ще раз укотре звертаю на це увагу і нашого Генштабу, і Міністерства оборони, і Ради національної безпеки і оборони. Я думаю, що вони і без мене це розуміють і аналізують все це. Максимально треба цьому приділяти увагу. Сьогодні в Лукашенка відрізані всі дороги. У нього дорога одна – в Росію, куди він не поїхав. Путін надає йому 1,5 мільярда доларів кредиту. Згадайте, Януковичу теж дали кредит. Коли Міжнародний валютний фонд відмовив Білорусі, йому дав Путін. Це означає, що він його не просто кров'ю в'яже, він його ще й грошима в'яже. Яка плата за це? Я абсолютно впевнений, що на цих переговорах, які тривали 4,5 години, значна частина цього часу була присвячена Україні. Не лише Білорусі, а й Україні. Тому я вважаю, що Білорусь більше не може бути площадкою, Мінськ не може бути площадкою для мирних переговорів по врегулюванню ситуації про звільнення Донбасу від російської агресії. Україна має ініціювати пошук іншої площадки в нормандському форматі, перенести чи в Берлін, чи в Париж, чи в будь-яку іншу столицю. Але очевидно, що за тих умов, коли Білорусія сьогодні фактично перебуває в повній залежності від Росії, продовжувати переговори про звільнення Донбасу від російської агресії, фактично на російській території, це імітація переговорів, які в результаті нічого не дадуть. Треба змінювати площадку і формат переговорів. На ваш взгляд, Україна на государственному рівні повинна висказати свою позицію по поводу событий в Білорусі, или це буде вмішательством в діла сусідів? Україна вже неодноразово висловлювала цю позицію. Смотрите, выступление в парламенте отдельных депутатов... Чего, были заявы Министерства закордонных справ? Смотрите, завтра, насколько я понимаю, этот вопрос будет вынесен на зал парламента и будет только обсуждаться. Категоричного заявления там и ни президента не было, как и признание результата выборов. Украина, безумовно, все, что происходит в Беларуси, для нас надзвичайно важливо, життєво важливо. Это питання нашої національної безпеки. Тому що в нас із Білорусією 1000 кілометрів кордону. І якщо Білорусія перетвориться в російську військову базу, це пряма загроза майбутньому нашої країни. Тому Україна зобов'язана діяти. Зрозуміло, що дотримуючись міжнародного права і не втручаючись у внутрішні справи іншої суверенної держави. Але зобов'язана діяти. Тому що якщо ми не будемо діяти, ми отримаємо фактично нож у спину.